Цього активною точкою боїв на північно-харківському напрямку є м, напрямок Липці, е, от власне сюди, куди окупанти тиснуть. Е, успіху тут вони не мають. Безуспішно е, певні спроби просування до цього села е, повторюють, але знову ж таки, артилерія, яка зайняла на напрямку поблизу глибокого, займає е, вершини е, так. Висоти, ось в цьому напрямку, вона буде складати і далі нам певну загрозу. Плюс до цього всього у противника значно розширена тут компонента дронів. Тобто, дрони літають 24 на 7, і бої тут тривають неабиякі, але ворога вдається стримувати. Насправді, що дається стримувати, це по північній Харківщині. У нас така ситуація на напрямку. До речі, Куп'янського є просування за вихідні в бік Берестового Берестового і в принципі на Новоселівському ось цьому спрямуванні це Сватівська ділянка фронту. Можна ще вважати, окупанти за останній час активізували свої бойові дії, штурмують піхота плюс бронегрупа. Танк 2-3 БМП кілька танків. Може бути один танк, може бути кілька танків. Ну до чотирьох одиниць в своїх атаках вони використовують. Про це пишуть наші бійці, які доводять ситуацію про лінію фронту. Є ось ці незначні просування окупантів, але. Відносно вдається стримати лінію фронту. Більш детально пройдемося, друзі, по Бахмуту. До речі, варто наголосити і на напрямку Білогорівки. Білогорівка і геть до Солидару. Ось весь цей відтинок фронту, який заглиблюється в російську оборону, там зараз не Ну не сказати, що погіршилася, але зінтенсифікувалася, зактивізувалася ситуація. І знаєте, зараз всі наші бійці доходять до думки того, що ну от вам, будь ласка, яскраві ознаки того, що харківська операція мала би бути відволікаючою. А в цей час противник демонструє якраз таки свої можливості на абсолютно всіх напрямках, активно тиснучи на нашу оборону, шукаючи в ній прогалини. Якщо знайде, буде туди одномоментно одразу нарощувати сили і намагатися пробити. Дійснити пробоїну на у цій нашій обороні там, де намацують слабку сторону, власне, ось таким. Вже не намацуванням, а спробою пробити оборону були е, на вихідних е, штурми від противника Часового Яру від, е, від ГУР Міністерства оборони від підрозділів гуру Кракен, е, Артан, які тут працюють, і до речі, Інтернаціональний легіон. Е, вони демонструють якраз таки те, про що в суботу звітував Генеральний штаб е, до 20 одиниць бронетехніки противника. От ви бачите, по дорозі на храпом летіли. На, в напрямку часового яру БМД одразу почали вражатися. Це бойові машини десанту, одразу почали вражатися ще на підступах до населеного пункту. Спроба прориву в районі за каналом. Це якраз таки ми бачимо купу зруйнованих будинків. З приватного сектора тут просто їх не існує. Далі уже на підступах до багатоповерхівок техніку почали дуже надзвичайно ефективно вражати. І відтак втрати окупантів почали просто множитися, не аби е, як е, власне вже шість тижнів. Штурми тут на часовоярському напрямку абсолютно ніяких результатів не мають е, і навіть попри те, що на цих відео ми можемо спостерігати, як окупанти кількома хвилями насправді що зуміли пролізти до. Е, Самого міста часів яр, але були відкинуті з нього. Там не одна до речі, хвиля цих штурмів відбувалася по кілька разів. Вони впродовж суботи, п'ятниці суботи, намагалися атакувати позиції наших військ. Потрапляли насправді що до будинків до багатоповерхівок, де їх далі уже знищували, і спецпідрозділ Гур МО Кракен відповідально заявив, що наприклад станом на вечір 18 травня. В часовому яру жодного окупанта не було. Вчора ці спроби так само повторювалися. Вчора так само окупант проривався до міста. Вчора їх так само знищували. Е, власне є низка відео з таким знищенням. Спільнота в телеграмі. Інфактум вона зробила ось таку верифікацію. Сінтерську, де була е, помічена російська бронетехніка, і от ми можемо побачити, що всі вони. До каналу в мікрорайоні квартал були е, верифіковані ось ці сили противника. Ну але знову ж таки повторюся, що під Кракен а підстав не довіряти йому точно немає, тому що це один з найгероїчніших підрозділів наших збройних сил. Вони запевняють, що ворога було ліквідовано і його проки... відкидають від е, меж часового яру. Е, бійці, з якими я на контакті, так само мені повідомляли, що. Важко насправді, що на часовому яру було впродовж вихідних, але при цьому а, стримувати противника за каналом 100% вдається, і більш того, я повторюся, от у цьому а, шматочку населеного пункту, який тотально знищений, ми говоримо зараз про мікрорайон, який називається канал. Ось сюди противник проривається. Для того щоб ще раз зрозуміти, а, чим він такий цей. А, Ось-ось-ось-ось цей мікрорайон, він бачите, він за каналом. Канал пролягає ось тут. Він на захід від цього мікрорайону, який я виділив квадратиком, і канал Сіверський Донець, Донбас, який є природною перешкодою тут, от він відділяє один мікрорайон Часового Яру від просування противника. Хоча на південному напрямку, поближче уже до лісу. На цій ділянці, власне, по цій лінії пролягає канал окупанти в притул до нього підступилися. Це ж саме ми можемо зрештою спостерігати і на картах від західних аналітиків. Наприклад, Пулє Волян теж показує це. Французький аналітик ОСІНТР показує, що ворог підступився до каналу із півдня. Зрештою, те саме є й на мапі Deep State. Тому е, вдається, поки що вдається противника стримувати. Попри щільну, щільний артилерійський вогонь, велику кількість бронетехніки, тут постійно тривають важкі бої, але при цьому надто дорогу ціну противник платить за те, що він ось такі а, надзвичайно відчайдушні атаки проводить. Але часів яр стоїть і набагато краще ніж він міг стояти за інших, скажімо так, умов Я веду до того, що наразі оборона українських військ поступово справді досягає такої точки доволі солідної стабілізації. Ту ж саму стабілізацію ми, зрештою, можемо друзі, спостерігати і на Авдіївському напрямку район очеретиного. Хоча противник вже кілька місяців. Можна говорити, що намагається протиснути, наприклад, що позиції 47-ї бригади ну в конкретно на цьому напрямку в бік від Соловйового на Сокіл, то це триває вже місяці три в цій дірці поблизу очеретаного пробувають. Ой, про місяці три тижні три противник намагається пробити тут оборону нашої 47-ї бригади, але вона стоїть. І достатня кількість резервів, які з'явилися на цьому напрямку. А їх як тут, так і на Харківщині. Насправді, що чи. Мало і оборона українських військ стійка. А ворог лише втрачає, втрачає і втрачає вибухове відео. Просто виконання 47 бригади, як таку вишеньку на торті. Звісно, що я вам продемонструю. То, подивіться, як дрон влітає у ворожий танк і він вибухає просто як сірник. Ну я так розумію, що пряме влучання обоє призводить до. Тотальної смачнющої краси у вигляді е, знищеного російського танку від 47-ї механізованої бригади це на ось цих е, рубежах. Е, були в нас такі погодьтеся, очікування того перестороги, радше того, що в бік Покровська е, можливий і здійсниться прорив ворожих військ. Проте, на щастя, ці наші очікування назвімо їх так не. Відбулися, не здійснилися, і наразі противник підступається до лише підступається до першої лінії відносно потужних укріплень. Це вже справді ті, що видно супутникового супутника. Це вже не на жарт. Я говорю, ну це відносна лінія потужних укріплень. Знову ж таки, найпотужніша лінія це вже поближче до Покровська, і там ну, справді, серйозні роботи ведуться. Ось тут вже можна говорити супервідповідально про те, що тут. І з обороною покращується ситуація, і з зупинкою противника покращується ситуація, але не варто забувати і про слова, сказані нашим президентом кілька днів тому, коли він сказав, що це може бути ось ті випадки, випади радше росіян на північній Харківщині. Що це може бути лише перший епізод великого наступу Росіян? Попереду ще буде. Попереду ще будуть дуже інтенсивні бої. Проте я говорю конкретно, ми ж робимо огляд станом на 20 травня. Тому я про нього, от якраз таки говорю: станом на 20 травня тут противника зупинено. Ну і ще одна вишенька на торті від бійців 100-ї механізованої Волинської бригади, вони на напрямку очеретаного знищили місця дислокації російських дроноводів. По вибуху, ми навіть можемо зараз от зробити припущення, що в приміщенні був її боєкомплект. Цих дроноводів за повідомленням підрозділу ворон 100 сотої механізованої бригади дев'ятеро російських операторів безпілотників загинули внаслідок ось цього прильоту. Це в безпосередньо населеному пункті очеретине.